У відео розповідаю про те, як прийняти працівника-іноземця на роботу в українську компанію. Якщо тобі актуально дізнатися відповідь на це питання, обов'язково додивись відео до кінця. Привіт! Мене звати Богдан Янків. Як ти вже знаєш, я допомагаю підприємцям з юридичної точки зору правильно будувати їхній бізнес. Якщо тобі актуально отримувати безкоштовні юридичні консультації на цю тему, обов'язково підписуйся на мій канал. Якщо тобі потрібні оплатні юридичні послуги чи консультація, контакти для запиту є тут на відео. В Україні, як і в багатьох країнах світу, взяти на роботу іноземця набагато складніше, аніж взяти на роботу місцевого жителя. Віддалена робота не завжди підходить для української компанії, і вони хочуть, щоб іноземець приїхав та працював у них. Це, наприклад, може бути актуально для повара, IT-фахівця, менеджера чи будь-якого іншого фахівця. Власне, в таких випадках потрібно отримати дозвіл на прийняття іноземця на роботу. Більше того, окрім того, що його потрібно прийняти на роботу офіційно, в майбутньому такому іноземцю також знадобляться офіційні підстави для того, щоб перебувати на території України. Саме на підставі отриманого дозволу на проживання в Україні можна отримати посвідку на тимчасове проживання в Україні. Зараз в максимальних деталях розберемо те, як отримати дозвіл на працевлаштування іноземця в українську компанію, а також розкажу про те, які штрафи в разі праці іноземця без дозволу. Штраф за працю іноземця без дозволу становить 20 мінімальних заробітних плат. У 2020 році це буде 104 тисячі гривень. Причому звертаю твою увагу, що цей штраф накладається одразу, тобто немає так, як в українських працівників, що спочатку за неофіційно оформленого працівника попередження, а потім вже накладають штраф. Згідно загального правила, закон передбачає те, що іноземець в Україні має получати як мінімум зарплату у розмірі 10 мінімальних заробітних плат. Проте ця вимога про 10 мінімальних заробітних плат не поширюється на IT-фахівців, бенефіціарів та акціонерів компанії, випускників із топ-100 університетів світу, а також працівників творчих професій. Строк дії дозволу на працю іноземця в Україні напряму залежить від строку дії трудового договору. Проте по стандарту такий строк видають на рік, деколи його можуть видавати на 3 роки. Для того, щоб отримати дозвіл на працевлаштування іноземця, потрібно подати такі документи. Перше – це заява, друге – це фотографія іноземця, третє – це копія паспорту, перекладена на українську мову, і четверте – це проєкт трудового договору. Всі документи подаються через ЦНАП або Центр зайнятості. Строк розгляду документів складає 7 днів. До речі, як завжди, бланки всіх документів, а також приклади їх заповнення, я залишу за посиланням під відео, їх можна буде завантажити. Після того, коли компанія отримала дозвіл на працевлаштування іноземця в Україні, їй потрібно буде протягом 90 днів укласти з цим іноземцем трудовий договір. Після цього, коли трудовий договір укладеться, потрібно повідомити Центр зайнятості. Крім того, якщо компанія вирішить звільнити такого іноземця, вона теж буде зобов'язана повідомити про це Центр зайнятості. Проте це не все, що вкрай важливо, це потрібно сплатити адміністративний збір, а він досить недешевий. Для дозволу на працю іноземця, який видається на строк від 1 до 3 років, розмір адміністративного збору складає 11 500 гривень. Для дозволу, який видається від 6 місяців до 1 року, адміністративний збір складає 7 600 гривень. Для дозволу на працю іноземця, який видається до 6 місяців, адміністративний збір складає 3 800 гривень. До речі, зауважу, що розмір адміністративного збору за дозвіл на працю іноземців залежить напряму від розміру прожиткового мінімуму. Відповідно, якщо цей розмір прожиткового мінімуму буде мінятись, то й розмір адмінзбору пропорційно до нього міняється. Вже після того, коли компанія отримала дозвіл на працевлаштування іноземця в Україні, успішно його працевлаштувала, можна отримати дозвіл на тимчасове проживання на території України. Таким чином, іноземець без проблем зможе знаходитися понад 90 днів на території України. Якщо твоїй компанії потрібно отримати дозвіл на працевлаштування іноземця в Україні або будь-які інші юридичні послуги, контакти для запиту до мене є тут на відео. Якщо в тебе є якісь питання, обов'язково пиши мені їх в коментарі, я обов'язково відповім. Обов'язково постав цьому відео лайк, підпишись на мій канал, постав дзвіночок, щоб не пропускати нові класні відео, а також поділись цим відео та моїм каналом зі своїми друзями. Обов'язково переглянь інші відео, що є на моєму каналі, а там багато цікавого для підприємців. Побачимось в наступному відео.